Вітаю вас, вітаю ваших глядачів. Слава Україні, ми переможемо. Героям слава, пане Костянтине, ми в це безсумнівно віримо і віримо в вас, і дякуємо вам за вашу роботу. Тож, будь ласка, розкажіть, будь ласка, про те, що відбувається безпосередньо на тому відтинку фронту, де наразі перебуває ваш легіон. Артилерійські дуелі постійно йдуть, якби працює їхня артилерія, бере кількістю, а наша бере точністю, якістю, якби. Є просування з нашого боку, але вони даються дуже легкою ціною. Ворога вдається трошки втиснути туди, в глиб Запорізької області. Утворюється так звана сіра зона. Ну, вона буває таке доволі умовна, вона може складати і 100, і 200 метрів на загал. За рахунок боїв, які крайні декілька тижнів йшли, я ж кажу, що вдалося на двох пане напрямках. Пане Костянтине, перепрошую, буквально ми продовжимо нашу розмову, відволічемося на мапу повітряних тривог, тому що за останню інформацію повітряних сил Збройних сил України, яку вони оприлюднили у своєму телеграм-каналі, що у тих областях, де оголошена повітряна тривога, є загроза застосування балістичного озброєння. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, прямуйте в укриття. Йдеться повідомлення каналу від повітряних сил. Збройних сил України. Пане Костянтине, ми продовжуємо розмову. Будь ласка, вам слово. Да, за рахунок важких боїв, які йшли крайні там днів 10, вдалося ворога трошки посунути, стабілізувати лінію фронту, тому що вона там неоднорідна, якщо можна так сказати. Є там нерівномірне просування було на декількох ділянках. Я ж кажу, але дається то дуже важкою ціною, тому що росіяни і набудували тут за крайній рік багато фортифікаційних споруд і замінували, і арта їхня мощно працює. Вони пробують ходити в контратаки, але їм не вдається повернути свої позиції. Ну, знову ж таки, я кажу виключно за ті ділянки, де наші стають позиції. Це не є загальна картина навіть по Запорізькій області. Так, ми говоримо так про той відтинок, де безпосередньо перебуває ваш легіон «Свобода». Скажіть, будь ласка, які резерви ворожої армії? Що ви спостерігаєте? Тому що я знайшла повідомлення голови міського Мелітополя Івана Федорова. Він пише про те, що на Запорізькому напрямку росіяни перекидають техніку та живу силу через Бердянськ. Ну, з того, що ми фіксуємо, вони оцим сухопутним коридором з Криму до Ростова ганяють техніку і живу силу. Вони активно розбудовували цю трасу. Вони там навіть назвали якась федеральна траса. Розвивали її потужності саме під свої військові цілі. Це і пускові установки, і жива сила, ті ж самі мобіки або підрозділи кадрові російської армії, які перекидають, зокрема, з Харківського, з Донецького напрямку, або звідси перекидають туди деякі свої підрозділи. Якщо говорити по тим же самим артилерійським установкам і пусковим, тим же самим градам, це буває таке, що ми фіксували, заходять уже модернізовані, а маю на увазі з захистом від наших дронів. Тобто це говорить про те, що ворог вчиться, ворог аналізує, ворог модернізується. Вони в технічному плані, в плані тих же самих дронів, безпілотників, зв'язку, вони дуже великий крок вперед зробили за буквально там півроку. І це говорить про те, що вони серйозно до цього ставляться, і нам треба теж не сидіти на місці, рухатися в цьому плані, технічно розвиватися. Костянтине, а яку тактику застосовують росіяни? От, до прикладу, ми спілкувалися впродовж цього ефіру з військовослужбовцем Сергієм Сихоцьким на Авдіївському напрямку. Наразі він перебуває. Він розповідав про те, що там росіяни тепер наступають такими невеликими групами. А от на вашому напрямку? Ну, входять в контратаки, у них спецпризначенці, десантно-штурмові підрозділи. Тут стоять декілька десантно-штурмових їхніх представників дивізії. Вони, ну, артою постійно криють, вони плюс мінування. Якщо десь, наприклад, вони втратили позиції, намагаються піхоту і техніку вибити тими ж самими дронами, там дронами камікадзе або FPV-шками. Якщо не виходять, то бувало таке, це не системно, але бувало декілька випадків, підганяють сонцепеки і просто випалюють той шматок, ту ділянку, яку вони втратили.